Молочна продукція «Віньковецький смак» для тих, хто дбає про своє здоров'я. Натуральна, без консервантів, з терміном зберігання від 3 діб. Про здоров'я дбаєш? «Віньковецький смак» вживаєш. Сьогодні проскурівські смаколики зустрічає атмосферна ресторація «Шпігеля». І ми продовжуємо втілювати у життя рецепти, які надіслали нам ви, шановні телеглядачі. І я хочу познайомити вас з нашою телеглядачкою, яка надіслала рецепт на програму, пані Алла. Доброго дня! Доброго дня! Скажіть, будь ласка, що ми сьогодні готуємо? Яке завдання ви поставили шеф-кухарям ресторації «Шпігель»? Ви знаєте, перше, що мені спало на думку, надіслати рецепти, це риба. Захотілося щось особливе. І той рецепт, який надіслали якраз, мені здався найбільш таким цікавим. Саме це приготування додасть якогось такого особливого якогось смаку, бо будуть готувати професіонали. Я думаю, що нам сьогодні буде не тільки цікаво, але ще й смачно. Залишаю вас тут очікувати на дегустацію, а мене вже чекає адміністратор, щоб провести на кухню. Нас зустрічає адміністратор ресторації «Шпігеля» Ольга. Привіт! Доброго дня! Ми раді вітати вас у ресторації «Шпігеля». Ми ресторан, який представляє сучасну українську кухню, а саме представляємо наше Поділля. І нас оцінили не лише наші хмельничани, а й гості з усієї України. Ми ввійшли ось у такий ресторанний гід. І я хочу вас познайомити з нашим шеф-поваром, який сьогодні буде для вас готувати. Наш Михайло. Привіт, Михайло. Я рада, отож ти знаєш свою справу, на твою страву ми чекаємо, будемо її дегустувати з радістю, отож до роботи. Сьогодні ми приготуємо форель, запечену в глині, з листям малини, шипшиною, підмариновану легко з лимоном. От, для початку нам потрібна буде глина. Я вже зробив таку заготовку. Тут тільки глина і вода. Так, беремо наше листя, розкладаємо його. Беремо тепер форель, кладемо її на листя. Візьмемо нашу шипшину, поставимо трошки всередину. Форель у нас, до речі, теж підготовлена, попередньо почищена. Замаринована сіль, перець, лимон і сік. Зверху посипемо трошки паприкою і накриваємо знову листя. Беремо наш другий пласт глини і накриваємо. Запечатуємо. Лопату підсипемо трошки мукою, щоб глина не прилипла. Все, тепер закидаємо нашу форель в піч. Запікати будемо 25 хвилин. Нашу форель ми випекли, дістали її з глини, от таким от чином, смачно. Ну ось ця приємна мить, дегустація. Давайте скуштуємо. Давайте, давайте. Хочу звернути увагу на подачу. Дивіться, глина, як шеф-кухар готував, так виглядає вона. Дуже соковите м'ясо. Як вам, Алла Васильовна? Це дуже смачно і от воно виглядає, знаєте, так натурально. Якби, я б сказала так, по-народному. Кухар щось додав туди таке, щоб воно, ну, кращу сторону відрізняється від тої страви, яку я готую. Я хочу ще.
І вам бажаємо жити смачно, колекціонувати приємні спогади, а за смачною їжею приходьте у ресторацію Шпігеля. Створюй своє щастя з ним. Живи, фантазуй, мрій, насолоджуйся сімейним затишком. Надійний та якісний, він доступний усім. І він вже будується саме для тебе. Сучасний житловий комплекс «Барбарис» від надійного забудовника компанії «Діта». Телефонуйте 067 381 2040.